партія, як неодноразово наполягає наша команда, ключова проблема України – це бідність. Коли люди бідні, неможливо, щоб була щаслива країна, неможливо подолати корупцію, неможливо бути сильною країною. Тому ключове для розвитку країни – це подолання бідності. Що пропонує наша команда? І вимагаємо від влади інструменти, кроки для подолання бідності. Ви пропонуєте обговорювати на парламентських слуханнях прожитковий мінімум. А я пропоную не обговорювати, а вирішувати проблеми підвищення доходів українців, підвищення зарплат, підвищення пенсій. Мінімальна зарплата, яку сьогодні отримує більше 2 мільйонів людей, вона сьогодні 3700 гривень, але це абсолютно мізерна зарплата, зважаючи на той рівень цін, на продукти харчування, на ліки, на комунальні послуги тощо. Тому команда Радикальної партії вимагає від уряду за результатами перегляду бюджету в першому кварталі нинішнього року підняти мінімальну зарплату і встановити її на рівні 5,5 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість підняти і середню зарплату по країні. І це дасть можливість долати бідність. Тепер щодо пенсій. Провели пенсійну реформу, але мільйони людей в селі, колишні колгоспники, які мають великий трудовий стаж, але малу оплату праці чи трудодні навіть, за галочки працювали, у них мізерні пенсії. Ми вимагаємо підняти пенсії для колишніх колгоспників, працівників сільськогосподарського виробництва, для того, щоб ця пенсія була справедливо, залежно від їхньої роботи, яку вони все життя пропрацювали у селі. І тому ключове для подолання бідності – це захист національного виробництва, це підвищення зарплат, підвищення пенсій для українських людей, підвищення доходів українців. Оце буде справжнє подолання бідності. Усе інше – розмови, щоб залишити Україну назавжди бідною і залежною.